Доброго дня, Україно! Сьогодні знімаю відео по проханню підписчика. Купив підписчик сівалку SPM8 і до нього системою вакууму керував безпосередньо трактор. Тобто не було цього насоса, не було бачка, не було радіатора, це всього оцього добра приєднувалось просто до задніх гідровиходів, і потік масла регулювався. Отут є, так сказати, барашек такий, яким можна це робити. Ну, я вважаю, що можна, звісно, і так робити, але в даному випадку в нас і на тракторі, і гідросистема, і масло в коробці, все це коробка як одна ємність. І при розриві шлангу все мгновенно вилети у вас з коробки. І тому я вирішив, що хай буде так, як воно должно бути із заводу. Чим займається в даний момент і мій підписчик? Приєднує все так, як в мене стоїть. Так, виходить, дивись. До насоса два шланга. Один шланг з бачка товстий. Другий підходить до цього ось регулятора тиску. Оце ось він ось. Це він підходить від насоса. Так, тут понятно. Товщий, тонший. Так. Від регулятора тиску один шланг через стройник іде в бачок. І з тройника йде до радіатора. З радіатора іде на насос. Так, з насоса. З насоса верхній шланг вернувся назад в бачок. Друзі, я не спеціаліст по гідросистемах, я показую просто, як воно в мене стоїть, щоб людина могла це діло приєднати. І з насоса другий пішов ось в регулятор тиску. Ніби все. Друже, підчіпляй, провіряй, все повинно працювати. Все, всім пока.